Батько Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Батько, ми зібралися зараз для того, щоб слухати Слово Твоє. Ми зібралися зараз і готуємо своє серця і просимо Твоєї допомоги. Просимо Тебе, Дух Святий, Боже мой, допоможи нам чути те, що Ти кажеш кожному з нас. Дай нам почути від Тебе те, що Ти очікуєш від кожного із нас. Допоможи нам розібратись, може, з якимись проблемами, які в нас є, і відмовитись від того, що нам заважає, і почати щось робити або наповнитись тим, що нам буде корисним во ім'я Ісуса. Я молю Тебе, щоб кожен з нас, ми не пішли з цього служіння такими ж самими, як сюди прийшли. Я молю Тебе, щоб нехай Слово нас зробить нас заможнішими, зробить нас багатими, зробить нас сильнішими. Нехай Слово Твоє, воно надихає сьогодні, підіймає нас, відкриває наші очі, нехай наші уші починають слишати. Батько, во ім'я Ісуса Христа, просто будь на цьому місці. Нехай кожна людина, Боже, сьогодні відчує Твій дотик, відчує Твоє тепло, відчує Твою підтримку, Батько, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, будемо тоді починати слово. Я готувався, знаєте, не зовсім розумів, як назвати тему, на яку тему ми сьогодні будемо поспілкуватися. Але я її назвав так. Ми соль землі навіть під час війни. Знаєте, ми всі читаємо Біблію. І в Біблії ми бачимо дуже багато таких особистостей, видатних особистостей, про яких нам розказує Дух Святий, Бог, які нас надихають. Читаючи про їхнє життя, ми надихаємося. Ми взнаємо Бога, ми бачимо, як ці люди строїли відносини, як вони жили, чого вони досягали, що їм довелось пройти. І для мене все завжди я от бачив, що кожна людина, там, будь-хто починає, там, Іосиф, там, Давид, Даніїл, да, там, хто там ще, Іов, це люди, які Бог нам ставить у зразок, тому що вони пройшли якісь випробування. Вони стали тим, хто вони є. Вони вибудували свої відносини з Богом саме тоді, коли в їхньому житті було дуже важко. Давид став Давидом, тим Давидом, тим царем, на який Бог сказав, що він був його другом, пройдя дуже велике випробування в своєму житті. Він знав, що буде царем ще дуже молодому возрасті. Але до того, як він став царем, він пережив дуже серйозні випробування в своєму житті. Іосиф отримав, він ще в дитинстві отримав відкриття від Бога, що він буде лідером в своїй родині. І його брати йому поклоняться, навіть батько. І батько йому не вірив, коли він відкрив йому. Але для того, щоб йому стати таким, йому прийшлось пройти серйозні випробування. Але він став. І ми можемо бачити дуже-дуже багато таких особистостей, які сьогодні надихають нас. І саме вони стали цими особистостями, і зробили ті справи для Господа, саме в час, коли були дуже великі випробування. Сьогодні наша країна проходить, розумію, за останні щонайменш там, років 80, саме важке випробування. Може, хтось цього і не відчуває, може, для когось це якісь... Ну, такого, те, що проходить наша країна, за останні, по-моєму, 100 років, з Другої мірової, 80, так? Да?
80 років не проходила жодна інша країна. Те, що доводиться проходити нашим людям, це взагалі якийсь жах. Бо той враг, з яким ми воюємо, це не можна навіть передати словами, що вони витворяють. Вони знущаються і роблять терор з мирним населенням, з цивільним населенням. На окупованих територіях дуже важко. Якщо ти не коришся хоч чомусь, тобі дуже важко. Дуже багато людей, які втратили житло, втратили родини, втратили близьких. Просто так, в один момент, нічого не робивши поганого, в їхнє життя от прийшла отака жесть. І ви знаєте, з одного боку це біль, це втрати, трагедія. Це не вміщається в розум, ти ніяк це не можеш на це якось це оцінити, доколі це може продовжуватись. Як на це здатна людина? Те, що вони витворяли на окупованих територіях з мирним населенням, з нашими громадянами, те, що розказують люди, які були свідками цьому, це жах. Жах. Бо я спілкуюся за цей час війни, довелося спілкуватися з різними людьми, з нашими братами. Довелося спілкуватися з людьми, з служителями, які були на окупованих територіях. Те, що вони розказують, дуже важко уявити собі, що це реально можливо. Але, з іншого боку, я вам хочу сказати, що я пишаюсь християнами. Я пишаюсь християнами України. Я стільки побачив людей, які в час, коли потрібно, коли була паніка, коли ніхто не розумів, що робити, яке там буде майбутнє. От. Вони мобілізувались і робили все, що завгодно. Хтось займався вся там евакуацією, ризикуючи, хтось там допомагав військовим, хтось цивільним. Вся страна об'єдналася. Я бачив, на своїми очами знайомився з людьми, які з перших днів, ризикуючи своїм життям, все, що вони, це християни, наші брати і сестри, будучи навіть в окупованих територіях, вони продовжували служіння Богу, вони продовжували проповідувати Євангелія, вони продовжували підтримувати своїх громадян, невіруючих, вони продовжували підтримувати, робили все можливо, хтось приймав там біженців, хтось на окупованих територіях допомагав їжею. Робили все можливо. Слухайте, я горжусь нашою церквою. От, що з перших днів війни ми якось, по-моєму, через тиждень вже, навіть менше, по-моєму, десь за 5 днів ми якось прийшли до тями, зрозуміли, що можемо робити і почали щось робити. І ви знаєте, це для мене це в час, коли йдуть такі випробування, коли церква, незважаючи ні на що, продовжує робити Божу справу. Яке свідоцтво потрібно ще для людей, для того, щоб зрозуміти, хто такі християни. Мені весь цей час я молюся, мене це надихає. Надихає люди, які взяли зброю в руки, християни, наші брати і сестри, і зараз за зброєю в руках захищають нашу країну. Я надихаюся цими людьми, я з ними спілкуюсь. Ми їздимо до них, вони воюють. Слухайте, вони відрізняються від обичних, звичайних військових. Їм страшно? Страшно. Вони також само знаходяться в таких ж самих умовах. Вони так же само загрожують смерть. І все, але вони радіють. Вони хвалять Бога. Незважаючи на те, що важко, трудно, немає чогось, невіруючі люди вокруг, багато розчарувань, багато всього, що неправильно, вони славлять Бога. Я пишаюсь такими людьми. Я пишаюсь волонтерами, які
незважаючи на все, роблять все, щоб у військових все було. Я бажаю просто людьми, служителями, хто сьогодні не залишилися в Україні, хоча можна було поїхати, було все, вони залишилися не тому, що їм виїхати не дали, а тому, що вони почули, що їм потрібно бути тут. Я багато чув, я слухав свідчення пастора з Снігирьовки, він багатодітний батько, він спокійно мог взяти і поїхати, і дуже багато членів церкви він відправив за кордон, але залишився він не тому, що він не зміг виїхати. Залишився, говорить, я повинен бути зі своєю церквою, і я повинен бути зі своєю громадою. Він пройшов всю окупацію, це Херсонська область. Всю окупацію пройшов, і жоден їхній член церкви не загинув, нічого з ними не зробили. Бог беріг цю церкву. Це, ну... Колись Христос під час Нагорної проповіді зібрав, було дуже багато людей, звернувши до своїх учнів, він сказав дуже такі цікаві слова. І коли ми його читаємо в звичайний час, ці слова, ну, цікаво, інтересно, але не дуже, ну, в усьому випадку, я не дуже замислювався за цими словами. Але читаючи його під час війни, вони... Інший смисл відкривається в цих словах. Я прошу зараз включити ролик. Він буде російською, але я думаю, нічого страшного, так буде краще. Ви – соль землі. Якщо ж соль потеряє силу, то чим зробиш її соленою? Вона вже ні к чому не годна. Як разве вибросить її вон на попрання людям? Вы – свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегши свечу, не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Можно включить зараз вірш? Звертаючись до своїх учнів, це було в час, коли Христос почав своє служіння, це була Нагорна проповідь. І звертаючись до учнів, він їм сказав такі ключові слова. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, то чим насолити її? Непридатна вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Далі. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховні гори. Знаєте, дуже нельзя побачити цінне світло, коли світло. Світло, да? Коли все добре в тебе в житті, коли все нормально, коли все налагоджено. Коли все йде так, як тобі потрібно. Якщо десь зажигається якесь світло, ну, добре, але сильно на нього не звертаєш увагу. І світло потрібно саме тоді, коли темрява. Тоді будь-який промінь світла, ти на нього звертаєш увагу. Це як надія. Навіть ночі, да, коли темно, просто коли є зірки, можна щось роздивитись. Невелике світло, але воно вказує, куди йти краще. Можна побачити дорогу, можна не зупинитись, не впасти, не відійти на ліворуч, не праворуч. Це завдяки світлу. Коли нужна сіль?
Ціль не потрібна, коли в тебе є холодильник, коли там зберігається їжа. Ціль не потрібна, коли в тебе все нормально. Сіль – це природній антисептик. Він запобігає розповсюдженню різної зарази. Сіль – це такий природній консервант, який запобігає гниінню, розпадінню і всім остальним. Сіль потрібна, коли їжа не дуже смачна, да? Треба щось, бо сіль потребує, тобто не потребує, вона має таку здатність не просто робити її соленою, а ще й по, робити смак сильнішим. Вот. Тоді саме зараз, коли в нашій країні, зараз, зараз оця темрява, коли зараз оці йдуть випробування, коли зараз це важко, от коли саме сьогодні, от церква це має бути світлом для нашої нації, світлом на цій землі і бути сіллю. Саме сьогодні, як ніколи, ми маємо те, чого не мають інші. Саме сьогодні християни можуть бути відповіддю на ті питання, на ті визови, які є сьогодні в нашому суспільстві. Я вже казав, що те, що проходить наша країна, це дуже важко. Ви навіть себе не уявляєте, скільки зараз є родин, які втратили своїх, або там, хтось там, батьків, дружин, або чоловіків, або дітей. Ви навіть не уявляєте. Чи військові це, чи не військові. Ви розумієте, яку біль вони сьогодні відчувають? Розумієте, як ця втрата на них впливає? Ви розумієте, яке розчарування дехто із них проходить? Страждання? Важко, я це не уявляю, але я... як це уявити собі, у вас була дом, у вас було якесь життя, у вас була родина, а на сьогодні нічого нема, ти один. І не дома, і не родини, і нічого. Скільки сьогодні військових, які сьогодні повернулись, вони віддали, вони демобілізувались, тому що там поранені і щось. Ви знаєте, скільки їх? А як ви думаєте, як він їм проходити всі ці приниження, коли їм треба, будучи, немає ноги, немає руки, або ти взагалі їздиш на колясці чи ще щось. От, бігати, всі ці, вималювати всі ці справки, принижуватись, щось там вирішувати і все інше. Ви знаєте, що хлопці, які сьогодні повернулися, вони сьогодні повернулися, зняли з себе форму і повернулися до нормального життя. От, і коли вони ще в формі ходили, в них була якась повага. Хоч якась. Бо він в формі, розуміють, це військовий. А коли він зняв, ви нас вже не розумієте. Я спілкувався з декількома, вже бачив десь три випадки, коли такого хамського відношення до військового, який в цивільному одязі. Його покрили матом, йому сказали, його послали за кораблем. Його нагнули і закрили рот, коли він вийшов з машини на двох протезах. Він став і сказав, я цього не заслужив. Сів в машину і поїхав. Слухайте, я пастор, я служитель, хотів рожу розбити тому ідіоту. Я каюсь, але іншого в той час не було. Мало того, я бачив ці випадки. Тільки тому, що він не в військовій формі. Інші кажуть, нам що, її взагалі не знімати. Послухайте, сьогодні ніхто не буде про це сьогодні казати. Невіруючим людям, люди, які не столкнулися з цією бідою, їм байдуже. Дуже багато, не дуже багато, а є такі, хто
всю цю війну вони по якимось причинам там вони виїхали, і все. І дуже нормально людей, дуже багато людей донатять гроші із-за кордону. І хтось виїхав там на Західну Україну, був зі своєю родиною. Без питань, це все нормально. От. І чим могли, допомагали. А є люди, які повернулися, в їхній голові нічого не змінилося. Вони як уїхали з початку війни, от вони такими і залишилися, вони повернулися назад. І вони точно такі ж, які були. Так, нічого не змінилося. Нічого не помінялося в житті людини цієї. Вони таке витворяють. Ну, це біда. Це не всі. Я не про всіх кажу, я нікого не хочу образити. Це просто приклад. Послухайте, саме сьогодні, якщо церква сьогодні, не буду солью до цієї землі, не буду світлом до цього світу, нас очікує після перемоги дуже скрутні часи. І ніхто не може казати, як це буде. І що буде потім. І повірте, може так бути, що нам до Європи не дійти. В тому стані, в якому буде наш народ. Люди, які повертаються, які були, які взагалі пройшли через війну, через якісь проблеми, через якісь трагедії, пройшли через стрес, от, хто втратив чогось, вони сьогодні, послухайте, це дуже впливає на людину. Психічні розлади, контузії, розчарування. Послухайте, це приводить до вживання алкоголю, наркотиків, суїцидів і всього остального. Я вам скажу більше. Хтось може сказати, от, психологи повинні з ними працювати. Так, да, дійсно, вони можуть працювати, якось там є опит. Але я вам скажу так. Якщо взяти всіх психологів, гарних психологів, не просто ті, які нічого не вміють, а які можуть допомогти у всьому світі. Їх не буде недосталь для того кількості постраждалих, які будуть в Україні після війни. Я вам скажу зараз іншу статистику. Я працював, спілкувався з людьми, які займаються бойовим стресом і наслідками. От. На сьогоднішній день в Україні є всього лише біля 500 спеціалістів, які здатні якось щось повлияти на щось. 500. Це взагалі ніщо. Взагалі ніщо. У нас є багато психологів, які там можуть там якось з людьми, може там з наслідками, з якимось там, а саме ж, які можуть працювати наслідками бойового стресу, десь біля 500 чоловік. Це професіонали, так, да. Вони зараз запускають якусь там програму, навчатися, але це годи. Але я вам скажу таку річ. Те, що не можемо ми, може Господь. Ми не можемо вирішити цю проблему. Ми. Але якщо ми принесемо людині Христа, якщо церква буде працювати, якщо церква просто зрозуміє, що це її призначення. Коли Ісус сказав, що ви соль землі і світ, Він не казав, що якісь там метіот, Він казав конкретно церкві або своїм учням на їх призначення, до того, як Він їх бачить, для чого Він їх готує. До чого вони в той час сиділи біля Христа і чули всю цю проповідь, він їм сказав, я все, ви соль землі, ви не хтось там, а от ви. Тоді, коли ми читаємо Євангеліє, тут в ролику тут сиділи тільки учні, але коли читаємо Євангеліє, народу було багато. Але там написано, він зібрав своїх учнів. Це люди, які були, виявили бажання йти за ним. І він сказав, от саме ви соль цієї землі. Ви предназначені берегти людство, берегти людей, допомагати їм, щоб ця от розчарування, спустошення, біль, трагедії не розтоптали людину. Сіль не дає можливості цій заразі розпространятися. Ми можемо допомогти, щоб
людина не опускала руки. Коли дружина, в якій є діти, вона втрачає чоловіка, зупиняється життя. Вона не знає, як що жити. Вопрос навіть не в фінансах. Тут вопрос не в цьому. Що далі? Життя обірвалось. Боль, страждання, все інше. Ну, важко передати, що відчуває дружина. Послухайте, кожен день вона живе з цим. Кожен день. Жоден психолог їй не допоможе. Послухайте, якщо ми їм принесемо Слово Боже, якщо ця людина зустрінеться з Богом, вона, в неї почнеться життя по-новому. Бо написано, Царство Небесне – це мир в серці, праведність і радість у Дусі Святому. Послухайте, якщо ми будемо поруч, якщо церква візьме на себе цю відповідальність, якщо кожен з нас візьме відповідальність, то піклуватись хоч в одну родину, яка або втратила там все своє майно, або загинув військовий, або поранений хтось, або в інших скрутних ситуаціях, або це просто люди, які постраждали від війни, цивільні. Якщо ми візьмемо на себе відповідальність, послухайте, зміниться життя. У нас в церкві біля там 150-200 там, чоловік. 150-200 родин зміниться життя. Для чого нам не потрібно багато грошей? От тут фінанси, вони не саме головне. Бути поруч. Бути поруч рядом з людиною. Сказати, що, ну, просто підтримати, надихнути. Сказати Слово Боже, помолитися за неї. Підтримати її. Послухайте, ви навіть не собі, це прості речі, але дуже багато чого змінюють. Дуже багато чого змінюють. Послухайте, коли людина знаходиться в такому стані, вона взагалі, що в неї все погано. Темрява. Будьте світлом. Ми призначені. Бог дав нам цю благодать. Саме для того, щоб саме в цей час, час, коли важко, час, коли проблеми, незважаючи на те, що ми самі, ну, потребуємо якоїсь допомоги, ми все призначені бути світлом і бути сіллю. Послухайте, я дуже дякую нашому пастору за те, що він так все це організував. Нас сьогодні, і ми в туб-диспансері, я дякую Ксюше і всій команді, хто сьогодні ходить, служить в диспансері, тому що люди там дійсно, там кожен день хтось вмирає. Але є такі випадки, коли хлопцям, коли хворим, вони почали служити, ми вже декілька забрали на реабілітацію, декілько вилікувались. І навіть директор, це туб-диспансер, вона не віруюча, вона атеїстка. Ну, там, мало того, вона що там десь у неї кров якась мусульманська. Там, вона взагалі сказала, я не віруюча, але я вірю, що мені вас Бог послав. Вона бачить той труд. От, я дякую команді, яка робить служіння «Долаючи лиха», за людям, які постраждали від війни. Всім. Саша, Таніна, Наташа, там, Аня, там, всім, Юля, там, всі, хто до цього долучились. Ми намагаємося зараз, саме вчимося запустити цей проєкт. І люди приходять, ми думали, що вони приходять за пайками, там, і ще чомусь. Вони були такі зворотні відзиви, що кажуть, да нам головне спілкування, нам потрібно, щоб нас з нами спілкувались. І той поток був, люди були дуже задоволені, були свідчення, казали, да, у нас хоч якось глаза відкрились, ми зрозуміли, що життя не зупинилося, що треба йти далі, і можна йти далі. І це дуже гарно, це супер. От. Я дякую всім, хто ходить до військових, в госпіталь, в лікарні, де вони лікуються. Послухайте, я спілкувався, я сам ходив, спілкувався з військовими. Їм це потрібно. Їм потрібно. Просто прийти і сказати, я дякую тобі. І те, що ти зробив, це не марно. Як би тобі не було важко. Просто, слухай, чим я можу тобі допомогти? Є автівка, звозити його якісь на аналізи там.
Є час-два, пройдіться, витягнете його на цій колясці з цієї лікарні, відвезіть його там в Лавру, на Хрещатик, напоїте його кавою. Це не грошей не потребує, нічого, тільки часу і бажання. Ви далі собі не уявляєте, ви дивитесь їм в глаза, як, мені трудно все передати. Я дякую всім, інші всі служіння, які в нас сьогодні працюють, бо це каже тому, що незважаючи на те, що ми самі дуже часто потребуємо якоїсь підтримки, ми можемо щось давати людям. Ми можемо впливати на суспільство. Це наше призначення. Я прошу далі той же самий вірш, але спочатку. Але звернути хочу в те, що кажеться, якщо із вітріє, то чим населити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана. Ви знаєте, що їжу, якщо вона не дуже смачна, її можна подсолити, так? А коли сіль втрачає свої властивості, я дуже вірю, що наша церква і церква взагалі в Україні, вона ще не втратила свої властивості. Я дуже вірю. Дійсно, дуже багато християн, дуже братів і сестер сьогодні роблять дуже велику справу. Але якщо подивитися на кількість церквей і кількість тих, хто працює, так, трохи більше, ніж до війни, але взагалі дуже багато християн сьогодні займаються своїми справами. Це якийсь сюрреалізм. Коли ти їдеш в ті регіони, де йде війна, бачиш, що там відбувається, спілкуєшся з людьми. І дорога від Грубогоря від Красної зони до Києва займає 7 часов. Через 7 часов ти приїжджаєш в місто, яке живе взагалі іншим життям. Особа після 20:00. І ти розумієш, що більшість цих людей, вони живуть взагалі іншим життям. Ні, дехто з них просто відпочиває, я розумію, і багато, наверное, хороших людей, але я розумію, що вони не будуть перейматися цими проблемами. Кожен з них буде перейматися своїми проблемами. Максимум, що вони будуть робити, якось там донатити на армію, бо, це простіше всього і все. Окрім нас, нікого не буде. Але якщо і ми втратимо свої властивості, хто це буде робити? Ми всі станемо перед Богом. Можна далі включити? Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верхній горі, далі. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посуду, але на свічник і світить воно у всім в домі, далі. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного. Слухайте, коли ми купуємо лампочку, купили, да? Ми що надіємося? Що коли ми її вкрутимо, да, нам буде світло. Але якщо ми її вкручуємо, а вона не світить, що ми робимо? А далі що? Беремо іншу. Послухайте. Бог сьогодні стучиться в серце кожного із нас, кожного християнина, хто живе в Україні. Він як та лампочка. Або ми подаруємо людям те, що ми маємо. Ми маємо саме головне. Ми дуже одаровані Богом люди. Ми маємо то світло, яке є в нашому серці. Ми маємо любов, якою Бог дарував кожному з нас. Ми здатні любити. Ми здатні турбуватись про інших.
Ми здатні пробачати, ми здатні співчувати, ми здатні жертвувати чимось своїм ради того, щоб у когось щось змінилося. Ми це здатні. Але якщо ми це не задіємо, якщо ми не задіємо ті здатності, які в нас є, якщо ми не будемо використовувати ті дар, який дав нам Бог, ми як та лампочка, якщо, яку не засвітили, Бог його просто викине і візьме іншу. Якщо ми можемо сьогодні зберегти хоч когось від наслідків війни, від розчарування, від суїциду, від алкоголізму, від як це, одиночества по-українськи, як? Самотності. Якщо ми для когось можемо бути підтримкою, для когось можемо надати друге дихання, для щоб почати життя знову. І ми, якщо ми це можемо, а не робимо, Слово Боже говорить дуже просто. Якщо ти бачиш, що можеш зробити добро, а не робиш, це гріх. Це гріх. Якщо ти бачиш, можеш, знаєш, що в тебе воно є, але не знаходиш часу, бо дуже ми там зайняті, бо дуже там у нас свої якісь речі, бо ми думаємо, що війна – це взагалі не про нас. Якщо в Україні не буде, просто поїду кудись в інше місце. Якщо біль та страждання інших людей нас не чіпає, біда. Біда. Бог розраховує на те, що те, що Він нам дав, те, що Він вклав в нас, ми віддамо іншим людям. Колись далі в цій проповіді, в Нагорній проповіді, продовжуючи цю проповідь, або вже закінчуючи її, він теж сказав цікаві речі. Я прошу, включіть третій вірш, там, останній. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. Далі. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Далі. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Він звертався тим же людям, які були в той час, звертався до своїх учнів. Він сказав, ну, якщо ви хочете бути зі мною, але у вас є більш речі, які ви більш цінуєте, ніж мене, своє життя, свою родину, свої, там, свій бізнес, свою машину, там, своє майбутнє. Говорить, нема смислу надалі зі мною вибудовувати якісь відносини. Для того, щоб ви дійшли зі мною до кінця, ви повинні довіритись мені. А для того, щоб вам довіритись мені повністю, вам потрібно любити мене більше за всього. Але я буду турбуватися і про вас, і про вашу родину, і про вашу дружину, і про ваших батьків. Я знаю, як допомогти. Він сказав, хто не бере Христа, йде за мною, недостоїн мене. В той час це вираз значив дві речі. В той час, коли Ісус сказав про цей вираз, іудеї розуміли йому, ну, в двох розуміннях було це. Перше за все, коли в них засуджували злочинця, і після того, як йому вирокли, йому винесли смертельний вирок, після того, він повинен бути взяти хрест, на якому його розпинали, і сам його нести до місця казні. Він вже змірявся, все, він знав, що його зараз будуть вбивати,
але він повинен бути, він повинен його нести. І в цьому, і розуміючи це, тобто розуміючи це, як воно відбувалося, дві речі були. От. Або ти, коли Ісус говорив, береш свого креста і йдеш за мною, це йдеш до мої, навіть якщо це тобі доведеться віддати своє життя за це. Второе розуміння це цього, коли ти йдеш за мною, не зважаючи не на все, на ті трудності, відповідальність, яка є, дружина у тебе є, там хтось, діти в тебе є, там, робота у тебе є. Це все добре. Але якщо ти не береш, це все в тебе буде. Але якщо ти, незважаючи на все це, йдеш зі мною, то ми дійдемо до кінця. А якщо ти не хочеш, ну, брати зі мною, якщо ти хочеш просто, якби, йти за мною, але щоб тобі за цього нічого не було. Не потрібно було нічим жертвувати, не потрібно нічого було там відмовлятися від цього. Каже, ти недостойний мене. Ми не дійдемо з тобою до кінця. Рано чи пізно мої цінності будуть менш важливі, ніж твої. І ти взагалі все одно відвернешся від мене. Він далі тому і каже, далі слідуючий вірш, він каже, що хто потеряє душу раді мене, то знайде її. А хто збереже її, хоче берегти її, ті втратить її. Сьогодні той час, коли нам треба замислити, заради чого ми сьогодні живемо. Потрібно якось перестроїтись. Якщо ми сьогодні живемо тими ж цінностями, як ми жили до війни, то буде питання. Ми не зможемо, нас розірве. Неможливо служити, написано, двом господам. Ми все одно будемо більш служити там, тому, кому ми більш цінуємо або любимо. І треба зрозуміти, і в цей час випробувань, коли, що проходить наша країна, в цей час, коли стільки болі, страждань, проблем, безладу, всього остального. Нас зрозуміло, ради чого я сьогодні живу? Чи готов я жертвувати сьогодні своїм часом, своїми фінансами, своїм благополуччям якісь, ради того, щоб сьогодні бути для когось підтримкою, бути для когось натхненням, кому-то принести Христа, кому-то когось ободрити, комусь принести віру, кому принести благу звістку. Сьогодні нам потрібно нам на ці питання дати відповідь. Бо можемо стати в якийсь час, ми опинимося в дуже такому гіркому стані, коли ми зрозуміємо, що ми на що не придатні вже. Дуже, дуже прикро, коли очікування, які має на наш рахунок Господь, вони не виправдовуються. Коли ми стаємо пустишками, знаєте, такими. Знаєте, як називається річ, яка має всі ознаки якоїсь, ну, певної речі, але функцій не має таких. Як? Підробка. Муляж, підробка. От я бажаю, щоб я вірю, що не тільки в нашій церкві, а християни в Україні, вони не будуть підробкою. Вони не будуть муляжом. Я дуже кожного вас прошу, якщо ви ще, може, не приймаєте участь в якомусь служінні, просто, ну, візьміть або долучіться до служіння, або візьміть під свою опіку хоч одну родину. Може, хтось втратив на війні когось, когось там, члена своєї родини. Може, вони просто переселенці, може, це військові, може, це цивільні люди. Опікуйтеся ними. Зробіть щось. Не разово, а постійно. З'їздіть в госпіталь, знайдіть час. Якщо нужна якась підтримка, зрозуміти, як це зробити, краще підійдіть, я допоможу. Можна там до Галі підійти, можна, в общем, підійдіть, я розкажу. Якщо є якесь бажання якось допомогти, ми дуже їздимо, часто їздимо до військового. Ну, чесно вам скажу, одна поїздка, чи, якщо ми нічого з собою взагалі не беремо, от просто ми сіли в Києві,
поїхали в Донецьку область чи в Запорізьку, повернулися назад, це 10 тисяч гривень. Їх десь потрібно брати. Долучайтесь до цього. Долучайтесь. Якщо, ну, є можливість зібрати якісь продукти, прийняти участь в зборі якихось средств на якісь свої речі, долучайтесь до цього всього. Послухайте, ну, якщо не ми сьогодні будемо нести світ в наш народ, ніхто цього робити не буде. Ну, ніхто. Світ повинен світити, а сіль повинна солити. Якщо ви знаєте своє призначення, це призначення кожного християнина, то задайте собі питання, чи я сьогодні когось солю, чи я комусь сьогодні свічу, освячую, як це сказати, підсвічую. От. Як це зробити? Послухайте, я ще раз кажу, я дуже, дуже горжусь і надихаюсь навіть невіруючими волонтерами. Навіть, якщо розкажу таку річ, ми коли вирішили займатися евакуацією на початку війни, зібрались там у Львівській області, сіли на автівки і поїхали за людьми в Київ. І по дорозі так вийшло, дуже багато людей їхало із Києва в сторону кордону. І ми їхали, і нам на зустріч вискочила автівка. І я розбив автомобіль, ДТП і все. Слава Господу, у мене взагалі жодної царапини, жодної якоїсь там шкоди я не отримав, тільки Саша там трохи. От. Він чомусь вирішив вибити головою мені лобове стекло. Саме головне, така річ відбулася, я взагалі, як воно в нього таке було. Спочатку він чомусь розбив мені стекло лобове, а потім спрацювала ця подушка безпеки. Тільки здрасте, от це так. От. Да, я щось не зрозумів, вроді японське авто, все має бути нормально, а то ні, він дуже добре так зайшов, от, в нього вавка. Да, вот. І тут такий ефект, я його зараз помню. Шух, Саша, головою туди, і тут бух, раз назад. Глаза отакі. Вот. І ми розбили авто, ну, на ньому вже їздити неможливо було. Поставили, поїхали далі. Проїхались. Ми повернулись, знайшли авто на якісь там, ми переганяли, взяли людей з Ірпеня і довезли їх до Львова, по-моєму. От. І ну, стало питання, треба ж десь автівку брати. І Антоніна Іваненко десь в чаті Сосновки написала об'яву, що потрібна автівка для евакуації, все. І відгукнувся хлопець, я йому телефоную, він говорить, да, будь ласка, під'їжджайте. Там все, під'їжджаю. От. І стороння людина, він айтішник, сам він з Вишгорода, сам з Херсона, але вже дуже довго жив в Вишгороді. Теж приїхав в Сосновку, він їхав за кордон, але за кордон не вийшло, і він залишився в цьому, в Сосновці, там, з родиною, там двоє діток, чи троє навіть, двоє діток. От, і я з ним зустрічаюся, він виходить і говорить, хлопці, він віддає свій Mitsubishi Outlander на катається. Я йому об'яснив ситуацію, так і так, розбили машину, ну, не на чим їздити. Він говорить, спочатку я предложив, давайте з нами просто. Він говорить, так не треба, типу, їздити, возити. І чоловік отак от, він остався сам без сім'ї в чужому місті, віддав машину просто їздити. Проходить десь тиждень дві, він дзвонить, говорить, як у вас діла, я йому там фотографії скидую, що ми там все нормально, з машиною нормально, сліжу за нею. Людей возим, там все остальное, подъедь. Подъезжаю, он говорит, а сколько машина твоя, которую ты разбил, стоит столько-то? Он вытаскивает деньги, говорит, на тебе на машину деньги. Ну, говорю, это пользуйтесь дальше. И по сей день я пользуюсь этой машиной, мы к військовым ездим, и позже человек вот просто вот он взял, это его одна машина, у них одна машина в семье была. Он отдал ее для того, чтобы как-то помогать другим людям.
Вот я вдохновился им. Даже, вопрос даже не в тех деньгах, что он там, или еще что-то. Он делает, по сей день, он покупает ребятам разные там приборы для там, ночного видения, там, и все остальное, он там и поддерживает там, и наших там аэроразведку, там, и нормально. До сих пор он максимально, что он может делать, он делает. Он звонит, говорит, чем я еще могу помочь, чем я еще могу помочь, чем я еще, послушайте, я с верующих такого не очень знаю. Он иногда было, у него не было денег, говорит, я сам могу, если надо, ну чем-то, ну. Вот. Он максимально принимает участие в этом вот. Я среди верующих не всегда таких встречаю. Много есть, действительно, очень много кто помогает. То есть я не хочу никого там образить, там все остальное, но я про свой опыт просто говорю. Послушайте, он, про него мало кто знает. Он там просит, чтобы там его не афишировали и все остальное. Но то на его машине, вот так вообще, мы сделали 10 ходок по 4 человека примерно. Вывезли 40 человек, вы просто не видели стан этих людей. Когда их забирали из-под обстрелов, когда они потеряли все, когда они в роспаче, ну вот это, ну, у них депрессия и все остальное. Мало того, мы ехали сутки с ними, там где-то, ну, там долго очень надо было ехать из-за пробок. Вот, это время мы с ними общались, евангелизировали, молились с них. Послушайте, когда мы их высаживали возле границы, они плакали, обнимали и радовались. Вот, просто человек что-то сделал, и он дал возможность плюс 40 человек, в нашем случае, вывести еще, мало того, они слышали о Христе. Кто-то искренне каялся, не каялся, но, послушайте, они, когда они говорят, как его, давайте поблагодарим Бога за вас, говорит, слушайте, мы, говорит, всю дорогу идем и благодарим, давайте еще, давайте каяться они, да, неверующих не было. Было единственное, что у них оставалось, это какая-то молитва, чтобы выйти этот вот. Они свечили, мы забирали семью, я ее вез, они свечили, говорили, перед нами 4 мины упало. Стреляли конкретно по нам. Вот их шло там человек 10. Вот. Стреляли конкретно по нам. Возле нас вот, вот разрывались, ни одного, ни детей, никто, ни, они вообще не повредили. Представляете ее состояние мамы, которая прошла 3 или 4 километра вот в таких. Она, когда мы их высаживали, они славили Бога и молились, и радовались. Это вот. Послушайте, я счастлив был, что я мог что-то сделать для этих людей. Я не мог понять того, что они переживают. Но я 100% не остался безучастным. Меня это радует. Сегодня вокруг нас, вот мы ходим, очень много людей, которые нуждаются конкретно в нас. Послушайте, если мы этого будем не делать, написано, это большой грех. Это говорится конкретно христианам. Якщо ти бачиш, що можеш зробити добро і не робиш, це гріх. Ми можемо розказувати, що ми сьогодні там ведемо домашні групи, ходимо в церковь, там, це все, звісно, замечательно і прекрасно. Задай себе вопрос, что ты сегодня делаешь для одного хотя бы человека, который сегодня в тебе нуждается. Мы все дружно ходим в церковь. Вы представляете, если бы мы вот так вот дружно сходили в госпиталь? Вы представляете, чтобы мы вот так вот дружно сделали какое-нибудь мероприятие для ВПО, чтобы поучаствовали все? Чтобы каждый из вас подошел, просто обнял человека, сказал, мы рады тебя видеть, мы готовы тебе помочь. Вот мой номер телефона. Много не могу, но если с чем могу, я помогу. Мы рады вас видеть. Задумайтесь себе. Толку от нашего прихода в церковь по воскресенье, если мы ничего не делаем. Или делают единицы. Толку от наших домашних групп, в которых мы собираемся, пьем чай, веселимся, какой-то, решаем какие-то свои вопросы и ничего не делаем для тех людей, которые в нас нуждаются. Ведь Бог нам дал глаза, чтобы видеть, и уши, чтобы слышать. В это время выпробувань в Украине, в цей час, Боже мой, если наши глаза закрыты, грех, ну, грош цена, таким нам, как христианам, вот грош цена. І ми не на чого, як написано з нами, не потрібно буде зробити, я викинути на двір, на попрання. Задумайтесь про це. Що толку, що ми часами молимось, якщо немає ніяких дій? Далі,
в першому вірші там написано, і робіть діла, щоб люди бачили діла ваші. Робіть діла. Те, що ви молитесь, добре. Те, що ви церкву хочете, добре. Але який наслідок всього цього, якщо нема ніяких діл? Якщо спілкування з Богом не надихає нас служіння невіруючим, і надихає нас подякувати військовому, якому ми завдячні тим, що сьогодні сидимо тут. Хто від нас почув сьогодні з військових подяку? Хто від нас сьогодні скуштував пирожка, якого ви до нього саме всенаручно або купили, або спікли? Хто сьогодні із ВПО почув, що ми раді вас бачити, ви тут не чужі, ми, може, ми не те ж саме не пережили, але ми хочемо якось, ну, співчувати вам і прийняти яку участь в вашому житті. Хто це зробив? Хоч один військовий сьогодні, ви обняли його на вулиці просто тому, що він військовий одяг, і сказали, дякую, що ти є. Ви не уявляєте, в яких умовах вони сьогодні виборюють цю перемогу. Ви не уявляєте. Хтось там каже про 100 тисяч гривень, і всі, да в них тих грошей немає. Бо не все, щоб воювати, якщо цього немає, якщо не дає командування, якщо не можна затягнути з фонду, якщо не можна притягнути з-за кордону, вони це скидаються за свої гроші і купують, і ніхто не бухтить. А у них іншого вибору немає. Бо ми дуже часто зайняті своїми речами, своїми справами. Ми купуємо собі багато чого. Але для того, щоб нас захищати, потрібні речі, яких сьогодні не вистачає. Є парадокс. Ми сьогодні спілкуємося там з військовими, і от два підрозділи. Один дрони в день по 20 штук забирає з того, з нової пошти. Другий, у них всього на весь підрозділ, во все, просто три дрони і все. А життя одного дрона близько тижня. Все інше, щоб їх було три, вони купують за свої кошти. Ризикуючи своїм життям, їх вбивають, їх калічать, вони втрачають здоров'я там і ще за свої гроші купують те, за що нас з вами захищати. Більшість, я не про вас зараз кажу, не про віруючих. Просто після 20.00 приїдьтесь, Хрещатик, Ярвал, Набережна. От на це грошей завжди вистачає. От на це у людей гроші завжди вистачає. На самих себе, на якісь там гулянки, на банкети, на різні клуби. Заїдьте, посмотрите, що на Хрещатику біля цього, як він, Боже, забув. А? Ну, на Бессарабці забув, як ці. А, як ви, що там, варення? Там товпи. Я вам скажу так. Ціна таксі, саме дешево, 23.30. З Хрещатику до Лук'яновки 500 гривень. І нема відбою. За таксі 500 гривень заплатити ввечері не жалко. А взяти раз на тиждень, потурбуватись про військового. Послухайте, я вам розказую реальність, в якій ми сьогодні живемо. І ці люди, наші хлопці, які сьогодні воюють, віддають своє життя, вони знаходять мотивацію це робити. Знаходять мотивацію це робити. І роблять це щось за свої кошти. Грош нам ціна, як християнам. Якщо ми просто не знайдемо в собі якоїсь мотивації, обійняти його, просто подійти, пожати руку, сказати, слухай, я тобі винен. Я дуже тобі вдячний. Сьогодні моя родина може бути здесь завдяки тобі. Якщо він втратив ногу чи руку, слухай, ну, це не марно. Чим я можу тобі допомогти? Від не важко. Вони їздять самі на таксі, там що на чому, з'їздити, якісь аналізи здаватися, під'їхати, сказати, хлопці, давайте зберемося там і все. Хлопці, нужен вам там постричся, давайте я вас завезу там десь якийсь там, або взагалі взяти якогось там цирюльника якогось там, привезти до них, давайте ми вас постримемо. Просто якоїсь уваги. Послухайте, ви навіть не розумієте, як це важить. Вони там сидять, вони варяться все самі в собі. Вони варяться в цій болі, вони варяться в цих стражданнях, вони варяться в цих, ну, в цих негараздах.
і з командуванням, командування з ними, командування з вищим командуванням, вище командування з урядом, уряд, коротше, там таке от, теорії заговорів і все таке, в голові таке біда. Вони в цьому варяться. Коли ви приходите, коли вони відчувають турботу, відчувають любов від сторонньої людини, це багато чого змінює в їхньому житті. У всіх, в них, кому ми тут. Отаке, є таке от, ну от, уява, що вони нікому не потрібні. І не тому, що вони нікому не потрібні, а тому, що вони цього не відчувають. Вони віддали, хтось втратив кінцівки, хтось там якийсь орган, хтось цього, хтось став інвалідом. А людям, які, за яких вони воювали, це байдуже, ось що вони відчувають. Мало того, я вам скажу, що то більшість невіруючих людей цим займатися не буде. Зараз дуже велика така можливість для церкви, для любого християнина, Боже, просто, ну, я не знаю, виконати те, що від нього очікує Господь. Дати можливість Богу коснутися для цих людей. Повірте, це принесе зцілення, це прийде втіха, прийде ободрення, прийде зцілення. Дуже-дуже-дуже багато речей зміниться. Родини, які втратили сьогодні своїх членів своїх родин, військових, може хтось в полоні, хтось безвісті десь ну, загубився, все, не розуміє, що цим. Послухайте, вони страждають. Ну, не маємо ми права, як церква, себе так вести. Не тільки ми, взагалі церква Христова. Вона не може так себе, якщо ми християни, якщо родилися згори, якщо Бог дав нам Духа Святого, Він дав нам здатність любити. Любити це проявляти. Давайте будемо робити добро, бо ці випробування пройдуть. Але ким ми вийдемо з цих випробувань? Ми можемо вийти церквою або християнами, про яких Бог буде казати або відчувати те, що дивлячись на Давида, на Іосифа, на Іова, на апостолів. А можемо вийти такими, про яких я кажу, що як оболонська вода. Є, нема ні користі, ні вреда. От. А на самом ділі це біда. Бо ми могли зробити добро, а нічого ми не зробили. Знаєте, ми коли ми ставимо перед Богом, ми можемо собі там розказувати, що я християнин, я 100% піду на небо. Можемо розказувати. Але уявіть собі, якщо ви зараз станете перед ними, подивлячись твої за сьому в очі. Повірте, через 10 років нічого не зміниться. А дехто зараз має дерзновіння стояти перед Богом, Господь, я ж роблю, але мені не вистачає. Дай мені ще. Ще я що можу зробити? Я не про нас кажу, я кажу я не про вас, я кажу про всіх християн, я про тих, хто сьогодні, може, вагається, може, думає, що він не може нічого зробити, в нього чогось немає, або немає часу, або нічого. Я кажу, що Бог сказав кожному з нас, ми соль цієї землі. На нас одна надія по-іншому. От нема у Бога іншої. Якщо у вас немає, ну, тоді хто це робити буде? Я, знаєте, підсумовуючи все це, дуже ще раз хочу повторити. Візьміть, помолиться. Станьте перед Богом. Візьміть хоч одного військового, хоч одну родину, візьміть хоч одну цивільну ВПО і почніть про них турбуватися. Не обов'язково їх зразу ставити на коліна перед Богом. Не змушувати їх там прийняти Христа, виходити в них там хресним ходом, там об'являти війну там невірним. Все це не потрібно. Просто обійміть їх, просто скажіть добре слово. Просто протурбуйтесь на кого. От кожен з вас, ну, знайдіть когось. Така кількість, багато не кажуть, але кількість втрат дуже багато і серед цивільного, і серед військових. Поруч з вами 100% є люди, які когось втратили.
Просто почніть про це, про них турбуватися. Почніть турбуватися, і буде все добре. Вас це надихне. Ви зовсім по-іншому будете спілкуватися з Богом. Вам жити буде цікаво. Вам буде бажання жити. Тоді в церкву будете бігти. Тоді на домашній групі будете зовсім інші теми розбирати. Не за того, щоб там якісь там речі обговорити, ви будете планувати, як ви завтра чи післязавтра будете зустрічатися з якимись там людьми, які постраждали, як їх обійняти, як подарувати тепло, як прийняти участь, може комусь щось треба купити, комусь чимось допомогти, може є якісь зв'язки, кращі там лікарі, чи кращі умови, чи може бути краще якесь там консультування, ну я не знаю. Сама турбота ця, от, дайте Христу бути світлом. Дайте Христу доторкатися до цих людей. Дайте Христу щось казати через вас цим людям. Послухайте, це зараз час. Час, коли ця наша країна буде проходити таке випробування. Нельзя на це робити вигляд, що нічого не відбувається, що якось припихнув мене, нема на цього часу. Я в закінчення скажу, недавно дивився ролик, пастор про нього казав, але я до цього не бачив. Там один блогер, на мій погляд, він християнин, а може і ні. От, він ходив по Хрещатику, от, і просто задавав, зустрічав молодь, дорослих людей, чоловіків, там, жінок, і задавав таке питання. Як ви себе відчуваєте під час війни, що ви робите сьогодні для нашої перемоги? Ну, я просто не знаю, може це якийсь монтаж, може це просто було бажання так все показати, ну я, чесно, мене так це здивувало, я раз 5 дивився все. Один казав, я там держу кулачки. Інший каже, я не заважаю, я просто не заважаю нашим хлопцям робити перемогу, не заважати – це теж допомога. Хтось каже, я працюю, плачу налоги. Бред, ну взагалі, ну це ж, ну, це біда. Я вам кажу, ці люди не будуть чимось перейматись. Бог довірить цю землю кожному з нас. Давайте станемо, помолимось. Батько Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ти звертаючись до своїх учнів, звертаючись, я вірю зараз до церкви, а саме для церкви України, своєму слову каже, що ми сіль для цієї землі, і що ми світло для цього народу, світло для світу. Ти казав, що неприродня городу, який стоїть на горі, куди скриватися. Це неприродня, це ненормально. Ти сказав, що свічку, яку запалюють, її не ставлять під сосудом. І що світло, яке ти запалив в серці кожного з нас, воно не світить іншим людям. Це означає, що ми свічу, яку запалив ти, накрили сосудом. Це означає те, що ми намагаємось, як город, який стоїть на висоті гори, бути неприродно кудись ховатися. Це ненормально в твоїх очах. Я прошу тебе, Батьку, во ім'я Ісуса Христа, пробач. Я молю тебе зараз за всіх християн, хто якось нерозумно або які думають, що це не їхня біда, їм не потрібно в цьому приймати участь, які хочуть відстоятись осторонь. Я прошу тебе во ім'я Ісуса Христа пробач. Моїй особі, в особі нашої церкви, Батько, пробач кожного з них. Я молю тебе, нехай кожному з них буде відкрита. Нехай очі відкриються і уші будуть чути, що саме в них сьогодні нуждається наша країна. Я прошу тебе, Батько, во ім'я Ісуса Христа, нехай той огонь, та свічка, яку ти запалив, той огонь, який ти запалив в наших серцях, він сяє.
Він сяє іншим людям, і віруючим, і невіруючим. Боже, я молю Тебе, я вірю, що наша церква – та церква, яка буде працівниками на Твоїх жнивах. Що це церква робітників в ділі Твоєму, в ділі Божому, Боже, во ім'я Ісуса. Я прошу Тебе, запалюй кожного з нас. Я також молю Тебе, якщо хтось з нас прямо зараз відчуває, що він хоче щось зробити, але не знає, що. Батько, я прошу Тебе, дай все необхідне, щоб людина могла реалізувати цей потенціал, щоб вона могла світити. Нехай сьогодні, Боже мой, Твоя Божа благодать, Боже, Твій Божий мир, Боже, він ллється в світ, ллється в світ через церкву Твою. Я прошу Тебе, щоб кожен, хто сьогодні є, хто сьогодні чує це слово, Батько, ми загорілися для Тебе і розуміли, що те, що Ти нам дав, ми повинні віддати іншим людям. Ми не потрібно, ми не маємо права залишити це в себе. Ми не маємо права залишити цей талант, закопати цей талант. Ми повинні все зробити для того, щоб те, що Ти нам дав, віддати. Віддати любов, віддати істину, віддати слово, віддати підтримку, молитву. Віддати все необхідне, все, що ми маємо, все, що треба, бути готові віддати іншим людям, Боже мій, во ім'я Ісуса Христа. Навчи нас любити, Батько. Навчи Ти люби нас, так як Ти возлюбив кожного з нас, віддаючи свого Сина, Батько, во ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що церква Твоя, в неї є велике майбутнє. Пройдя ці випробування, ми вийдемо як золото. Ми вийдемо як церква, яка зберегла відносини Тобою, зберегла себе у святісті, зберегла себе дієвою і живою во ім'я Ісуса Христа. Батько, благослови кожного з нас. Благослови, Боже мій, церкву свою. Благослови весь наступний тиждень. Нехай Твій мир Божий, нехай мир Божий, який більше будь-якого розуму, він береже наші думки у Христі Ісусі. Нехай, Боже мій, жажда по Слову Твою і бажання робити щось для Тебе, вони спонукають нас робити добрі діла. Боже мій, приймати участь в житті тих людей, які в нас сьогодні потребують. Боже, дякуємо Тобі, що Ти довіряєш нам цих людей. А ми беремо на себе відповідальність, Батько, Боже мій, служити їм і словом, і ділом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І вся церква сказала Амінь. Давайте воздамо всю славу Богу.